Люди діляться на дві групи – ті, що говорять мовою мистецтва, та ті, яким ближча мова грошей. Такої думки дніпровська художниця Альона Загребельна. Свою позицію спробує підкріпити провокативним перформансом «Голуби», який відбудеться 20 вересня на Європейській площі. Початок о 13:30. Його ідея пішла від квадрата Малевича. Коли люди думають про цю картину, в їхній голові одразу два питання – або в чому концепція або чому вона коштує 20 мільйонів доларів? До речі, на проведення перформансу мисткиня вперше брала у людей гроші. Необхідні 3 тисячі гривень їй допомогли зібрати зацікавлені в мистецтві містяни. Навіщо вони і взагалі як проходитиме дійство? Усі подробиці акторка замовчує. Мета перформансу – показати, що обидві групи людей недосконалі. Треба дійти золотої середини. Было бы неплохо, если бы вот люди из лагеря тех, кто говорит на языке денег, почитали, что такое концепция, а люди из лагеря тех, которые понимают язык искусства, посмотрели, сколько стоят картины, которые им нравятся. Потому что я как раз вот из вот этих вот. И узнала только вчера вечером, специально посмотрела, что это сколько стоит квадрат Малевича.